Мої вітання усім незламним, глядачам телеканалу «Візит», усім тим, хто бажає знати більше про життя Кременчуцької громади, Полтавщини та України в цілому в умовах війни. Триває 358-ма доба повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. І одразу до головного. Досить тривожною і гучною видалась минула ніч як для нашого міста, так і для низки регіонів. Починаючи з вечора середи, в окремих областях оголошувались повітряні тривоги. Ну а вже близько 3-ї години ночі тривога розповсюдилась по всій Україні. І згодом розпочалась нова масована атака російських терористів. Серія дуже потужних вибухів залишила без сну, зокрема, і кременчужан. Згодом від очільника полтавської ОВА Дмитра Луніна з'явилося повідомлення про роботу ППО в нашій області. Як повідомив згодом очільник Офісу президента Андрій Єрмак, росіяни вночі запускали безпілотники та ракети. На жаль, є влучання на півночі, заході України, а також у Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Пан Єрмак додав, що росіяни дещо змінили тактику. За його словами, окупанти проводять активну розвідку, застосовують фальшцілі. Але ППО впоралась з більшістю ворожих ракет та безпілотниками. Тим часом у повітряних силах повідомили, що противник випустив по Україні 32 крилаті ракети повітряного та морського базування, з яких 12 крилатих ракет Х-101 та Х-555, 8 крилатих ракет «Калібр», 12 крилатих ракет Х-22 та 2 керовані авіаційні ракети Х-59. Силами та засобами повітряних сил України було знищено 14 крилатих ракет та 2 керовані авіаційні ракети. На жаль, частина крилатих ракет досягла своїх цілей, уразивши об'єкти критичної інфраструктури. Тож, наша боротьба триває, Україна чинить опір та прагне скорішої перемоги над російським агресором. У свою чергу колектив телекомпанії «Візит», як завжди, тримає свій інформаційний фронт, аби ви завжди знали про головні події із життя Кременчуцької громади. Я нагадую, дивіться наші випуски о 12-й, о 18-й та о 20:40. Віримо в ЗСУ, бережіть себе і слава Україні! Вітаю всіх. Сьогодні ніч загалом в Україні і в цілому в Кременчуцькому районі тяжка. Маємо декілька прильотів по об'єктам критичної інфраструктури. Але хочу вчергове звернутися до всіх небайдужих мешканців Кременчуцького району і взагалі наших жителів. Що прошу всіх дуже толерантно ставитись до тої інформації, яку ми оприлюднюємо, яку ми в режимі онлайн подаємо. Я розумію, що комусь цікаво привернути увагу і зробити так, щоб його новини прочитали першим. Але, по-перше, у цих новин є дуже велика ціна – це життя наших людей і наше з вами в тому числі. Тому що всі ми тут проживаємо, працюємо і виконуємо свою роботу. Тому прошу не викладувати ніяких прильотів, ні ракет, ні різних об'єктів, не коментувати, що куди летить, не вказувати, які вибухи були, яке ППО працює. Я розумію, що зараз всі розуміються на цьому, такий час. Але ще раз прошу звернути дуже особливу увагу. В цього є дуже велика ціна. І ціна наша – це життя всіх наших людей. Тому щодо ситуації навколо Кременчуцького району. Всі ви чули вибухи, всі ви чули різного типу, бачили, може, якісь спишки. Це і в тому числі робота наших протиповітряних сил оборони України. Але, на жаль, маємо, як я сказав, два прильоти по об'єктам критичної інфраструктури. Зараз ситуація контрольована, стабільна. Служби, які задіяні в виправленні цих наслідків ракетного обстрілу, працюють. І хочу завдячити всім нашим Збройним силам України за те, що дають можливість мати мінімальну кількість прильотів з того, що можливо було взагалі отримати. На жаль, маємо деякі невеликі руйнування осель в населених пунктах Кременчуцького району. Це наслідок ракетного обстрілу. Але, на щастя, загиблих, потерпілих немає. Руйнування мають
мінімальний характер. Маємо пошкоджені вибиті шибки і руйнування покрівель будинків. На даний час на місці перельотів працюють слідчо-оперативні групи і військові. Це вся інформація, яку можемо вам дати на даний момент. Так що прошу всіх зберігати спокій і вкотре наголошую, і прошу не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Постраждалі, в те, що ми наголошували раніше, звертаються до своїх територіальних громад. Там працюватимуть відповідні комісії, які будуть проводити дослідження і описувати характер нанесення збитків внаслідок ракетного обстрілу. Вночі Україною вкотре прокотилася хвиля вибухів. Чергова масована атака держави-терориста. Біда не оминула Кременчуцький район, де вже сьогодні в одному з постраждалих сіл побувала і наша знімальна група. Чотири вікна вибила, і не тільки стекла, але й навіть кое-які рами, і криша. З сільсовета приходили і сказали, щоб ми підійшли з документами. Ніхто поки нам нічого не предлагає. Тривога почалася. Я була на сутках, невісточка сама вдома з двома дітками. Почалася тривога, каже мама. Мені так тривожно було. Я перейшла у прихожу. У нас прихожа, там немає вікон, стекол немає. Я перейшла з дітками туди, і тільки яка я туди перейшла, і тут почалося, що це ж почали летіти стекла. Тоді вже чоловік, ми рядом живемо, із сином прибігли, забрали її з дітками туди. Тут оце ж вам. Результат, бачите, все побите, вікон немає, там стекла в нас всі вже деякі застеклили. Одні куми допомагають, другі куми приїхали, допомагають, це так. Приїжджали тільки що із нашого ЦНАПа, теж подивилися, написали, описали все, що поломане, що розбите. От. Сказали, що якщо ви будете що куплятимете, щоб чеки збирали, тоді чеки їм предоставляли, усе буде виплачуватися, все. На сьогоднішній день організована комісія, працюють члени комісії, працюють комунальне господарство наше, вивозимо сміття, стоїть прицеп для вивозу сміття. Зараз комісія порахує збитки, будемо надавати посильну матеріальну допомогу. Зруйновані склопакети вибуховою хвилею, пошкоджені покрівлі. Це основне. Є будинки, є господарчі будівлі. Зараз вже 25, от ми пройшли. Далі ще ми не закінчили роботу, робота триває. Окрім ракетної атаки минулої ночі, у Полтавській області було зафіксовано групу ворожих дронів, зокрема у Полтавському районі. Очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін зазначив, що спрацювала протиповітряна оборона. Про результати її роботи очільник області не повідомив. А от речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат повідомив згодом, що Росія обстріляла Павлоград Дніпропетровської області та Кременчук ракетами Х-22, які неможливо перехопити наявними засобами ППО. За словами речника повітряних сил, це терористичні ракети. Це зброя, яка прирівнюється до терористичної, коли її випускають по мирних густонаселених містах, адже маса бойової частини ракети Х-22 близько 950 кілограм, а можлива похибка – 600 метрів. Відзначимо, такою ракетою росіяни вже били по нашому місту наприкінці червня минулого року. Тоді такою ракетою було знищено торговельний центр «Амстор». Як повідомляють сьогодні в «Полтаваобленерго», станом на 16 лютого НЕК «Укренерго» не довело ліміти по потужності в нашій області. Відтак на Полтавщині не планують відключати електроенергію. Та все ж фахівці закликають жителів області економніше користуватися електроенергією. Саме від цього залежить стабільна робота електромереж. Аби не піддавати жителів області загрозі різноманітних ризиків з боку ворогів, а також задля виявлення їхніх можливих пособників, правоохоронці Полтавщини забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, завчора працівники районних органів поліції області перевірили 340 транспортних засобів та 2685 осіб. Одну людину перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, як звітують правоохоронці, протягом минулої доби на території Полтавщини поліції Поліціянти оперативно розкрили 24 злочини.
А от сьогодні у Кременчуці біля ринку Толока вантажівка насмерть збила 70-річну жінку на пішохідному переході. Відповідні подробиці аварії розповіли у прес-службі Кременчуцького райуправління поліції. Попередньої інформації, водій автомобіля, вантажівки з причепом, водій 65-го року народження, скоїв наїзд на жінку, жінці попередньо за 70 років, поки що особа не встановлена, яка раптово вийшла на проїжджу частину по пішохідному переходу з лівої сторони в напрямку руху, з пасажирської сторони. Водій говорить, що він її просто не бачив, попередньо пропустив декілька пішоходів та почав рух. Жінка від отриманих травм померла на місці. На даний час на місці працюють слідчі, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Черговий раз нагадаємо пішоходам, що не потрібно, та треба дочекатися, поки авто стало, і коли вантажівки, не перший випадок. Водії вантажних транспортних засобів просто не бачать пішоходів в зв'язку з тим, що вантажний автомобіль дуже високий. В даному випадку та ж сама ситуація. Завчора у Кременчуці було зареєстровано лише 3 нові випадки захворювання на коронавірусну хворобу. Серед захворілих – 2 жінки та 1 чоловік. Всі вони долають хворобу під наглядом сімейних лікарів. Тим часом на стаціонарному лікуванні з COVID-19 перебувають 15 пацієнтів. Завчора одужало 4 пацієнта. Випадки смерті не зареєстровано. Загалом від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 547 осіб. Одужало 26 732. Що ж до ситуації зі щепленням, то завчора першу протикоронавірусну дозу отримали 66 осіб. Із них по першій дозі 2 громадяни, по другій – 45, в тому числі 40 дітей. Першою бустерною дозою вакциновано 12 осіб, другою бустерною – 7. У Кременчуці пункти незламності наразі працюють і повністю готові приймати містян. Про це повідомили в одному з каналів зв'язку Кременчуцької міської ради з населенням в телеграм-каналі «Сирена Кременчук». Додамо, що нещодавно в місті анонсували створення ще 12 нових пунктів незламності до 56 раніше облаштованих. Гуртожиток обласного коледжу гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка – наче вулик, у якому гуде невтомна волонтерська робота. Аби обігріти бійців, тут майструють окопні свічки, а для того, щоб замаскувати від ворога, плетуть сітки і кікімори. З березня місяця волонтерки-маскувальниці заплели близько 130 таких костюмів. Тут свято вірять, хто кікімору вдягне, того куля не візьме. Загалом виробництво кікімори поділяється на 5 етапів. От спочатку ми кроїмо і натягуємо отакі частинки, яких є 5. Тут натягнутий зараз капюшон, наскільки я бачу. Далі після того ми оплітаємо, як це зараз робить Тетяна Петрівна. Далі після того треба, для того, щоб оплести, в нас є заклінники, які ріжуть тканинку. Далі після того ми шиємо, от я роблю передостанній етап, зшиваю ці частинки. От маємо вже практично готову, в якій є 2 рукави готові. Горловинка, і сюди я буду вшивати капюшон, який ось шиється. І потім зверху по цих швах, щоб їх теж не було видно, ми оплітаємо ще стрічками. Таким чином. Якщо є люди, які працюють, то ми можемо протягом 2 днів виготовити одну. Якщо, звісно, у нас волонтерська організація, кожен приходить в свій час, коли у нього є така змога. Якщо у нас працює набагато людей, то ми можемо 4 дні виготовляти одну. Потреба дуже велика, тому що, на жаль, з таких матеріалів кікімори дуже часто горять, що з ними інше відбувається. Тому це такий матеріал, який весь час треба поповнювати. До процесу долучаються всі бажаючі. Це є і переселенці, це і наші дітки приходять, учні приходять, викладачі приходять, які в вільний від основної роботи час допомагають нам. Ходимо по секондам, ходимо, по знайомим ходимо, просимо, хто і купляємо тканинки. Буває таке, що ми приходимо в вихідні дні. Є можливість, є бажання, приходимо, от є бажання, з утра, з самого ранку приходимо і працюємо. Дуже шкода, що зараз немає такого часу, щоб ми могли приходити, як раніше у нас було, до 15 осіб. Ми тут працювали і доволі швидко це могли робити. От, а так, дуже дякуємо гуртожитку за те, що вони нас приймають. І
Петкову вже за те, що вони нас організували. А взагалі-то хотілося, якби оце ви нашу злість і все оце зарядили десь кудись. І хоч один раз вистрілили по тим оркам, щоб оце наші діти, наші внуки і правнуки жили спокійно. Получили недавно гуманитарную помощь из Польши благодаря нашему волонтеру Ольге. Говорили о том, что будет гуманитарная помощь на 250 тысяч гривен. Хотя я знал, что будет больше, 1300 это минимум. Но по итогу загрузили на 495 тысяч гривен гуманитарная помощь. А сегодня мы с волонтерами нашего благодарного фонда, мы поряд расфасуем это все. Ага. Вот такие у нас... Прямо на палетах передавали такие вот большие коробы с киндер-сюрпризами. Вот такой вот набор будут получать детки. В этот набор тут все уходит. И Дед Мороз, и шоколадки, и киндер-яички, киндер-сюрпризы. В общем, хороший набор. Надеюсь, что детки будут довольны. Консерв очень много, рыбных, мясных, смузи привезли, для выпечки хлеба, кетчупы привезли, химию привезли, памперсы, женскую гигиену, и также привезли корм для питомцев, кошечек и собачек. И планируем мы раздачу на ближайшую пятницу. Списки мы, соответственно, опубликуем в нашей группе телеграм-канала «Мы поряд». І на страничці Instagram теж благотворительного фонду «Ми поряд». Волонтер Ольга, яка старанно у Польщі збирала допомогу кременчуцькому люду, зізнається, при усій своїй любові до тварин, спочатку прохати харчі ще й для чотирилапих було не на часі. Але ж поволі і тут, і там, за кордоном, зрозуміли, живі істоти теж страждають від війни. І люди просто не мають права зватися людьми, якщо не будуть допомагати змученим тваринам виживати у цей складний час. До Тетяни Нєльги, яка приймає кудлатих просто з гарячих точок, відправилась партія харчів, а принагідно від нашої телекомпанії Тамара Мельник захопили ще й необхідні вакцини. Помічаємо, як від двору саме від'їжджає машина. Саме у ній було привезено сюди кілька цуценят. Добрий день, Оля. Таня. Доброго дня. Доброго дня. Таня. От тільки що од'їхали американці. You animals. І скільки привезли? 6 цуциків і одна мамочка. Звідки? Це з Краматорська. А завтра Слов'янський їде. Я їх буду зараз робити. Так, не можна. Так. Ні, все нормально. Він просто поцілував. Так, він просто поцілує. Так, він поцілує. Це ті, що з Краматорська. Так, з Краматорська. Зараз ми їх проколи. Ой, ось утром ви принесли переселенці. І за те, що кашляє, соплі, хазяїн вибросив. Це втора кошка за цю неділю, що він вибросує. А переселенці беруть і приносять мені. Да? Поки на карантині посидиш, ну а що робити? Біжи, біжи, зайка, біжи. Біжи, мій милий хлопчик. Всі ж ті, що дедушка привіз, вже всі стерильні. Я як суботу вже всіх постерилізувала. І це маленьку привезли. Це військовий сам за пазухою віз його. Оцю таку дитину. Так от це дівчинка, так? Це дівчинка, так. А ця красуня тиждень тому була ледь живою і не піднімалася з-під крапельниць. Сьогодні алабайку Пуму не впізнати. Вона активна і з задоволенням хрумкає привезені нами вкусняшки. Це з Бахмута. Її закрили в вольєрі і убіжали з війни. Ну, вона, виходить, знайшли військові, істощена сильно. І привезли вже, з неї кров летіла кусками. Цистіт сильний, цистіт. Почки відказали вже були. Ну, що, нічого. Це встановилось? Так, да, ми вон капаємо, як порядочні. Да. Помочка, дається, да, нормально? Так, да, вже вона питалася вчора. Трошки німця сватить за голову. Да, Пумочка? Ні, вона набагато краще. Вона встає, вже біжить. Да? Скажи, добрий день. Це 2,5 тисячі, ну що діє? Там же коти. Дуже тепло наше було. Так, сьогодні утром теж переселенці принесли кошку. Вони живуть з сусідом. Там же коти. Дуже тепло
Давай. То я повинна дякувати за те, що рятуєте, за те, що таке робите добре діло. І, звичайно, ми як зможемо, будемо допомагати. І маю надію, що нам вдасться. Найважливіше, що всі життя повинні продовжуватися. Так, да, згодна. Я вам дякую за гостинці. Дякую, що приїхали. Приїжджайте ще в гості. Будемо раді чекати. Я вам дякую. Дякую вам велике.